Наш телевізійний вечір триває, як завжди, цього дня і о цій порі. Традиційна передача «Запитаю у влади». Сьогодні у нас в гостях заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Янішевська. Оксана Альбінівна, доброго вечора. Вітаю вас. Оксана Альбінівна, ви відповідаєте за соціальний блок роботи в обласній державній адміністрації. Власне, про це ми сьогодні будемо говорити. І враховуючи те, що, в принципі, на часі дуже близько у нас уже заходи до Дня прапора та Дня Незалежності, ми з цього починати не будемо, ми залишимо це на завершення нашої розмови, а розпочнемо теж з актуальної теми. Все-таки вже ось буквально за тиждень розпочинається новий навчальний рік. Дуже багато питань, дуже багато серйозних питань у цьому напрямку. Відбулись деякі зміни в нашому освітянському блоці, скажімо так, області. Тож, власне, Оксана Альбінівна, підготовка до 2015-2016 року навчального. Що можна сказати зараз про неї, які особливості, які негаразди, як вони вирішуються, що, які здобутки є цікаві? Так, дякую. Це на сьогоднішній день одне з найголовніших питань, над яким ми працюємо. Дійсно, завершується вже літня пора, завершуються канікули, і скоро наші школи відкриють двері для наших учнів. І цього року в нашій області більше 10 тисяч першокласників, першачків сядуть за перші парти. Ця кількість в порівнянні з минулим роком збільшилась майже на 2 тисячі дітей. Тобто цього року буде трохи більше. І якраз кінець серпня – це та пора, коли всі вчителі вже виходять з відпусток і готують класи, готують школи до нового навчального року, готують навчальні плани. 26 серпня відбудеться традиційна серпнева конференція освітянська, ми до неї також готуємось. Дуже велика кількість питань і нових завдань, які ми ставимо перед собою до нового навчального року. Це і патріотичне виховання, і військово-патріотичне виховання, і збільшена програма фізичного виховання в школах. Цьому буде приділятися увага окремо. Окрема увага також буде приділятися боротьбі з наркотиками. І цього року ми будемо акцентувати над цією боротьбою, але все ж таки більше в роботі з батьками, а не з школярами. Ну і багато інших аспектів. Ми запрошуємо вас на серпневу освітянську конференцію, де ви саме зможете почути ті акценти, над якими ми працюватимемо на протязі навчального року. А сьогодні триває підготовка, і ми разом з департаментом освіти проводимо традиційний об'їзд шкіл, переглядаємо, як саме школи підготовлені, господарство, як підготовлено наших шкіл, в якому стані їдальні, як зроблені ремонти. Ну, такі звичайні питання, які турбують і батьків, і те, в чому будуть навчатися наші діти протягом всього навчального року. Загальна кількість тих, хто піде до школи різних класів дітей, становитиме 112 тисяч. Це велика кількість, це майже ціле місто, якщо зібрати їх разом. Тому нам потрібно приділяти окрему і додаткову особливу увагу для того, щоб всі умови були на належному рівні. Це стосується і харчування, і підручників. У нас ще не вирішена проблема, наприклад, з підручниками 4-7 класів, тому що змінювалась програма, і ми на сьогоднішній день ще чекаємо, поки буде вирішено питання в міністерстві з закупівлею цих підручників. Ми знаємо, Оксана Альбінівна, я вибачаю, ще не буде затримки? Ну, можливо, буде затримка, да. Небагато часу залишилось, всі підручники у нас вже підготовлені, 4-7 клас, ми ще не отримали конкретної дати, коли ми зможемо отримувати або закупити ці підручники. Тому може виникнути певна затримка. Але є підручники електронні, і ми готуємось до того, щоб, якщо навіть буде затримка, зробити все можливе для того, щоб це не ніяким станом не вплинуло на навчальний процес. Тому я сподіваюся, що ми всі ці питання вирішимо. Остання сесія обласної ради, коли ми переглядали бюджет за 6 місяців, депутати обласної ради виділили майже 1 мільйон гривень на закупівлю 2 додаткових автобусів шкільних. Це автобуси підуть в Доманівський і Казанківські райони, там, де гостро стоїть питання з нестачею саме шкільних автобусів. Тому дуже багато зроблено для того, щоб навчальний рік було розпочато на належному рівні, і всі діти пішли до школи і отримали нормальну освітянську
послуг. Оксана Альбінівна, ви сказали, що ви вже робили, скажімо так, певні інспекції, тобто ви постійно відвідуєте і шкільні навчальні заклади, ви дивитесь, так, як вони готуються. Так, уже якісь висновки можна наразі зробити? Наскільки область, в принципі, готова до початку навчального року? Уже більше, ніж на 98% школи області готові до навчального року. Ще декілька тижнів тому були райони і окремі школи, які вже були повністю готові. Є деякі школи, в які ще завершуються прибирання, якісь там упорядкування території до навчального року. Але загальна підготовка на належному рівні, і цього року ми не відстаємо від минулого або інших років. Оксана Альбініна, другий рік поспіль в Миколаївській області з початком навчального року виникають, ну, навіть не проблеми, просто додаткові питання, виходячи з того, що у нас з'явилися додаткові учні. Тобто це діти переселенців, які переселилися зі Сходу до нашої області. Як вирішуються їх питання? Чи немає у них якихось наразі проблем, ну, там, забезпечення, я не знаю, шкільним приладдям? Там, їм зараз не так просто цим сім'ям виживати, не всі вони ще повирішували свої матеріальні проблеми. Як, скажімо так, вирішується їх адаптація оцих дітей до нормального навчального процесу? Так, ви праві. Сім'ї переміщені до нашої області, вони потребують, звісно, додаткової уваги. І якраз ми сьогодні зустрічалися з цими сім'ями. Хочу зазначити, що на території Миколаївської області переміщених більше 8 тисяч осіб, з них більше 2 тисяч дітей. Школярів у нас 1500, 1536 дітей. 440 дітей підуть до дошкільних навчальних закладів і 940 учнів вищих навчальних закладів, студентів. Всі вони до школ або до дитячих навчальних садочків зараховані. Нових дітей, які почнуть навчальний рік на Миколаївщині вперше, не так багато. Всі діти, майже всі діти були вже у нас минулого року, тобто вони вже відвідували і школи, і дитячі навчальні заклади. Існують, звісно, певні проблеми з тим, щоб зібрати цих дітей до школи, я маю на увазі шкільну форму і канцелярські приладдя. Але кожен район і місто Миколаїв, як обласний центр, тримає на контролі ці питання. І от сьогодні при зустрічі з переміщеними особами ми якраз говорили про те, що вони, більшість з них вже були на примірках, бачили свою шкільну форму, лишилося лише зустрітися для того, щоб отримати на руки і канцелярські приладдя, і шкільну форму, про яку вони вже знають і отримують в допомогу як в обласному центрі, так і в районах. Тобто тут іде допомога і від органів влади, і якісь, можливо, там благодійні? Так, обов'язково. Майже кожна школа, в якій навчаються переміщені, відкрила такий собі пункт прийому допомоги. І діти або батьки тих дітей, які навчаються поруч з тими, хто являється на сьогоднішній день вимушеними переселенцями, також допомагають. Це питання не лише вирішує влада. Влада допомагає, але ж дуже багато роблять на сьогоднішній день, так як і для військовослужбовців, волонтери і просто небайдужі громадяни. Звісно, допомагають і книжками, канцелярським приладдям, і якимись речами, які необхідні дітям для школи. Але наше головне завдання було проконтролювати і побачити, що ці діти готові і все, що потрібно для того, щоб навчальний рік було розпочато, у них було. Ми намагаємось це питання контролювати і допомагати, якщо в цьому є потреба. Оксана Обінова, буквально невеличка така ремарочка, навіть таке коротеньке питання в тему нашої цієї розмови. Ви постійно спілкуєтесь з сім'ями, які зараз у нас переселились до нашої області, з переміщеними сім'ями. Як ви бачите їх настрій? Там зовсім коротко. Вони вже починають адаптуватися, скажімо так, до наших миколаївських реалій, до нашого південного буття. Знайшли вони тут свою другу малу батьківщину чи ні? Специфіка нашого регіону така, що у нас не було великої кількості вимушених переселенців. Все ж таки, ще минулого року говорили про нашу територію, як про територію, яка знаходиться під загрозою, тому люди намагалися переїхати більше в Центральну Україну або на Західну Україну. До нас же прибули більше в більшості свої ті, у кого тут є друзі, знайомі, родичі. Тому я сподіваюся і дуже вірю в те, що все ж таки люди тут почувають себе не зовсім чужими, або все ж таки мають близьких людей, з якими можна постійно підтримувати стосунки і спілкуватися. Все ж таки дуже багато, особливо в районах, вимушених переселенців мають родичів, тому мають певну підтримку і
Я думаю, що адаптуватися їм було набагато легше, ніж тим, хто приїхав сюди на Миколаївщину і не має тут друзів і знайомих. Але ми намагаємось постійно зустрічатися, спілкуватися, надавати якусь допомогу, або хоча б просто спілкуватися для того, щоб... Визначити якесь коло проблем чи питань, які потрібно допомогти вирішити. Так, допомогти вирішувати питання і просто людям дати зрозуміти, що вони тут не покинуті. Не покинуті на призволяще. Оксана Альбінівна, відчувати себе не покинутим на призволяще зараз важливо багатьом категоріям наших співвітчизників, ну, передусім тим, які вимушені були переселитися вимушеним переселенцям, і, звісно, в першу чергу це воїнам, які зараз обстоюють нашу незалежність на сході країни. Обласна влада приділяє дуже багато уваги, наскільки я знаю, саме питанням адаптації соціальної, різноманітної адаптації соціальної, професійної і так далі, людей, які, виконавши свій обов'язок в зоні антитерористичної операції, були демобілізовані. Скажімо так, хотілося б почути від вас, буквально так, скажімо, про що, на що зараз робить акцент обласна влада у роботі з демобілізованими, які основні акценти ви розставляєте і які пріоритети визначені у цьому напрямку? По роботі з демобілізованими на сьогоднішній день я не можу сказати, що ми розставляємо якісь акценти, ми намагаємось вирішувати всі питання, які виникають. Але оскільки ще триває літня пора, то нам дуже важливо, щоб ті, хто повернулися, хто демобілізовані, скористалися можливістю, скористалися ще літньою порою і пройшли оздоровлення, на яке заплановані кошти, виділені вже кошти. Знову ж таки, на сесії обласної ради було виділено 2,6 мільйонів гривень. На оздоровлення демобілізованих учасників антитерористичної операції. Ми навіть внесли зміну в програму «Турбота» щодо використання цих коштів. І додатково пропонуємо оздоровитися пораненим військовослужбовцям разом із дітьми і сім'ями. І учасникам АТО також пропонуємо поки що тепла пора скористатися і оздоровитися. На сьогоднішній день не так багато, всього-навсього 160 демобілізованих скористалися такою можливістю. Але я, користуючись нагодою і ефіром, запрошую демобілізованих все ж таки звернутися до соцзахистів районних, міського, обласного і скористатися цією можливістю, тому що є кошти, вони заплановані, і ми постійно говоримо про те, що ми запрошуємо використати кошти і оздоровитися в літній період, тобто відпочити. Але це далеко не все, що ми пропонуємо тим, хто повернувся з зони АТО. Сьогодні в нашому госпіталі ветеранів війни була відкрита, нарешті ми її відремонтували, кімната психологічної реабілітації. Ми визначили напрямок психологічної реабілітації основним в роботі з демобілізованим, ще коли перша хвиля демобілізованих у нас з'явилася, і всі зрозуміли, що з цією категорією хлопців потрібно окремо працювати. Але в госпіталі не було таких можливостей і окремої палати або кімнати, де можна було б комфортно працювати з фаховими психологами. Оскільки ми працюємо із психологами-волонтерами, дуже-дуже плідно співпрацюємо, ми звернулися до меценатів по допомогу, і от на сьогоднішній день вже відвідали цю кімнату, яка відремонтована за благодійні кошти, облаштована, де можуть в комфортних умовах проходити психологічну реабілітацію демобілізовані військовослужбовці. Також в госпіталь було виділено більше 500 000 гривень на придбання додаткового обладнання. І сьогодні також голова облдержадміністрації приїздив для того, щоб подивитися, що саме закуплено за ці кошти. Оновлено повністю кабінет лікувальної фізкультури, тобто закуплені нові тренажери, масажні приладдя. На сьогоднішній день в госпіталі ветеранів війни є всі умови для достойної і медичної, і психологічної реабілітації демобілізованих військовослужбовців. І ця робота проводиться не лише в обласному центрі, вона триває і в районах. Ви бачили і знімали цей сюжет, як у Веселинівському районі була відкрита палата в центральній районній лікарні для демобілізованих.
Це надзвичайно комфортні умови для лікування. І така робота проводиться і в інших районах. Тому ми не зупиняємось, і будь-які питання, які виникають щодо адаптації лікування, соціальної допомоги демобілізованих, завжди тримаємо руку на пульсі і намагаємось вирішувати всі такі питання. Оксана Альбінівна, ще одне дуже важливе питання, яке стосується воїнів АТО, наших військовослужбовців, це надання житла, допомога житлом, вирішення житлових проблем сім'ям воїнів, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, та інвалідам-учасникам АТО. Як вирішуються ці питання? З державного бюджету передбачено субвенцію для придбання житла і поліпшення житлових умов сім'ям загиблих військовослужбовцям та інвалідам першої і другої групи з числа військовослужбовців, які безпосередньо брали участь у антитерористичній операції. І загальна сума цієї субвенції для нашої області складає 10,9 мільйонів гривень. На сьогоднішній день 3,6 мільйонів ми вже отримали на рахунки. І одразу після цього була скликана робоча група, яка провела засідання і, по-перше, зібрала всі документи по черговості тих сімей, які ставали на чергу на отримання житла і поліпшення житлових умов. На сьогоднішній день ця черга складається із 17 сімей, і ми вже почали роботу по підбору тих квартир, які можна було придбати для сімей загиблих військовослужбовців. Звісно, ми розуміємо, що по житлових нормах сім'я може там претендувати, наприклад, на квартиру з 50 квадратних метрів. Але сім'я може захотіти не таку квартиру, а додати свої, докласти кошти і придбати більшу квартиру. Так. Це все робота, ми розуміємо, це підібрати цю квартиру на ринку тих пропозицій, які існують в Миколаєві або в інших районах, тому що в цій черзі є сім'ї з Очакова, Баштанки, Арбузинського району. Ну, тобто це не обов'язково там квартири, це можуть бути приватні будинки в селах, там, в районних центрах. Так, поліпшення житлових умов. Але визначили чергу, перевіряємо наявність всіх необхідних документів, чого не вистачає, намагаємось все допрацювати. І вже почалася робота саме з пошуку тих квартир, які будуть придбані за оцю субвенцію. І ми дуже сподіваємося, що до кінця року всі ці кошти будуть використані, і ті, хто стоять на черзі і чекає поліпшення житлових умов, отримують свої квартири. Оксана Альбінівна, ми згадували вже про волонтерську роботу в різних розрізах, скажімо так, навіть в розрізах допомоги дітям, які зараз мають іти в школу, дітям-переселенцям. От, в той же час, наскільки я знаю, ця робота продовжується, більше того, вона не зовсім збавляє обсяги, все-таки вона тримає якийсь, скажімо так, певний рівень. Волонтерська робота на Миколаївщині, вона досить серйозна, і от сьогодні влада теж бере в цьому дуже серйозну участь. Вчора тільки, наскільки я знаю, був відправлений теж гуманітарний груз, вантаж до Краматорська. Ну, розкажіть, будь ласка, як, власне, виникало питання вирішити цю проблему, і як він формувався, і як він відправлявся, хто допомагав, хто брав участь? Насправді це вже восьмий гуманітарний вантаж, який відправляється під головуванням Миколаївської обласної державної адміністрації, але в формуванні цього вантажу беруть участь, можна сказати, всі мешканці Миколаївської області, тому що гуманітарну допомогу надають фермери, надають підприємства з кожного району Миколаївської області. І ця робота триває постійно, і коли збирається достатня кількість цього вантажу, ми збираємо все це в області і вже відправляємо безпосередньо в Краматорськ. Тобто це переважно продукти харчування, так, в основному? Так, так, продукти харчування, але там є і необхідні речі. Коли вдається знайти або зібрати постіль або генератори, взимку це були печі, все, що завгодно, вся та потреба, яка існує сьогодні у людей в зоні антитерористичної операції, ми намагаємось вести не просто будь-що, а саме те, що необхідно там людям. На сьогоднішній день це овочі, яких у нас на півдні дуже багато,
І такого вантажу ми зібрали 65 тонн. Вчора відправили машини повністю завантажені в сторону Краматорська. Але з цієї кількості вантажу ми ще додатково 3 тонни перевезли овочів, свіжих південних наших овочів для тих переміщених, які перебувають на території нашої області. Ми намагаємось це робити в кожному районі окремо і в обласному центрі, тому що в обласному центрі переміщених вимушених переселенців майже 4 тисячі. Ми сьогодні зранку зустрічалися, щоб овочі не спортилися. Всі ці 3 тонни намагалися людям передати. Люди... Тобто це якось було адресно? Чи соціальні наші заклади допомагали в цьому розподіленні? Тому що ж, ну, все-таки 4 тисячі людей, їх же ж треба якось сьогодні забезпечити. Сьогодні ми запрошували так. І вашу знімальну групу, і вони, мабуть, покажуть те, як сьогодні співробітники соціального захисту, то всі наші працівники фасували всі ці і томати, і картоплю, і баклажани, все, і крупи, які були там, роздавали людям. Звісно, що ми зателефонували тим, хто переміщені, хто у нас є за списком, для того, щоб вони прийшли і отримали. Хтось брав більше, хтось менше, але ми намагалися надати цю допомогу абсолютно всім тим, кому вона потрібна, і хто до нас сьогодні прийшов. Звісно, що зранку була невеличка черга, тому що люди прийшли на 9-ту годину, але пізніше вже було легше. Я сподіваюся, що за ці дні, якраз до Дня Незалежності, до святкових днів, людям стане в нагоді ті продуктові набори, які були зібрані всіма районами Миколаївської області. Оксана Альбініна, як кажуть, не хлібом єдиним, але і зараз йтиметься і не зовсім про духовні, скажімо так, напрямки. Справа в тому, що допомоги потребують зараз не лише вимушені переселенці, а й велика кількість громадян України, які, ну, скажімо так, в силу своїх матеріальних можливостей не зможуть в повному обсязі нормально сплачувати комунальні рахунки, які зараз будуть зростати. Тому, в принципі, я думаю, що буде правильно, якщо ми зараз з вами згадаємо і про комунальні субсидії. Осінь уже скоро розпочнеться, вже похолодання, опалювальний сезон і так далі, і так далі. Так, Оксана Львівна, як буде вирішуватись питання і наскільки зараз ще буде складно, скажімо так, людям, звернувшись за цими субсидіями, отримати їх, хто їх має отримувати і чи відпрацьований вже наразі механізм безчерговості, щоб люди могли спокійно оформлювати ці документи і не відстоювати величезні черги, не втрачати свій час і здоров'я? Так, на сьогоднішній день я можу впевнено сказати, що механізм отримання субсидій вже відпрацьований. Ми розпочали цей процес заздалегідь. І ще в травні, коли були прийняті відповідні постанови Кабміну про спрощену процедуру отримання субсидій. Ви знаєте, що вона спростилася до мінімума. І сьогодні для того, щоб отримати субсидію, достатньо заповнити лише 2 документи. Це безпосередньо заяву і декларацію про доходи. І почекавши 10 днів, отримати відповідь про призначення субсидії. Оскільки ця процедура триває ще з травня, звісно, ми очікуємо, що з початком опалювального сезону людей, які будуть звертатися, стане трохи більше. Але на сьогоднішній день цей процес триває, і ми запрошуємо всіх не зволікати, не чекати цих квитанцій, які будуть для когось непідйомними, досить великими, а вже сьогодні звернутися по субсидію і, можливо, вже сьогодні отримати її. На Миколаївщині вже більше 45 тисяч звернулися по субсидію, і майже 40 тисяч вже субсидію отримали. Це не беручи до уваги ту категорію громадян, які отримували субсидію, і тим, хто її отримував до травня місяця, вона продовжена автоматично. Це ще більше 23 тисяч домогосподарств. Є також кількість, яким відмовлено, це майже 7 тисяч осіб. Є ті, кому нарахована нульова субсидія, але ті, хто на сьогоднішній день має нульову субсидію, говорить лише про те, що як з початком опалювального сезону ця субсидія буде автоматично нарахована, навіть якщо вона сьогодні нульова, тому що сьогодні, звісно, рахунки по оплаті відрізняються від тих, які будуть під час опалювального сезону. Тому, будь ласка, не зволікайте, звертайтесь по субсидію сьогодні, для того, щоб не створювати чергу тоді, коли ми отримаємо рахунки за житлово-комунальні послуги. Оксана Альбініна, як представник влади, ви трохи краще, аніж наші, скажімо так,
прості люди знаєте ситуацію. І скажіть, вистачить у держави коштів і можливостей забезпечити оці всі субсидії, які зараз люди будуть оформляти? На сьогоднішній день Кабінет міністрів нам прорахував навіть такий собі план кількості домогосподарств, які мають отримати субсидію на Миколаївській області. Так ми ще не допрацювали тієї кількості, на яку сьогодні виділено кошти. Тому ми звертаємось і запрошуємо наших жителів, мешканців Миколаївщини, приходити по субсидію. Поки кошти є, можливості такі є, і всі ті, кому важко сплачувати і хто має право отримати субсидію, повинні її отримати. Оксана Альбінівна, на жаль, час нашої розмови добігає завершення. Зовсім коротко, так, скажімо так, на завершення нашої розмови, вже за декілька днів українці відзначатимуть День прапора, День Незалежності. Що підготувала обласна міська влада, ну якщо ви знаєте, що підготувала міська влада для миколаївців, для жителів області, для того, щоб цей день був відзначено належним чином? На сьогоднішній день ми не тільки знаємо, що підготувала міська влада, ми працюємо з містом, працюємо з кожним окремим районом, працюємо з громадськими організаціями, з мешканцями Миколаєва для того, щоб всі свята, всі великі святкові заходи проводити всім разом. Владу, мешканці, не розділяючи таке величезне, тим більше державне свято, не можна поділити на свято влади і свято мешканців. Тому День прапора відбудеться традиційно 23 серпня з підняття державного прапору о 9 годині на площі близько біля обласної державної адміністрації. О 12 годині миколаївці зможуть прийти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, помолитися за загиблими військовослужбовцями, героями, тими, хто виборов нашу незалежність. 24 серпня, в День Незалежності, о 17 годині ми збираємося біля пам'ятника Шевченка. Там всі зустрічаються, і від пам'ятника Шевченка ми, звісно, покладемо квіти і до пам'ятника Чорновола, і покладемо квіти нашому Кобзареві, і від Кобзаря рушимо на Радянську великим маршем вишиванок для того, щоб завершити святковий день величезним концертом, який відбудеться на площі суднобудівників біля обласного будинку культури величезним 4-годинним концертом. У нас є сюрприз для мешканців Миколаєва. Ми підготували приїзд хедлайнера цього святкового концерту, групу «Козак Систем». Група ця приїздила вже неодноразово до Миколаєва. Дуже подобається миколаївцям. Тому завершувати цей концерт святковий будуть у нас гості з Києва. Але заходи відбудуться не лише в обласному центрі, а в кожному районі. І 23-го, і 24-го відбудуться повноцінні свята, концерти. Тому ми запрошуємо всіх жителів Миколаївської області приєднатися, прийти на свята, провести гарно час спільною великою українською родиною. Оксана Альбінівна, я щиро вдячний вам за те, що ви були сьогодні у нас в студії, за змістовну розмову. Сподіваюсь на нові зустрічі з нашими телеглядачами і з вами в цій студії. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що гостем сьогодні нашої студії в передачі «Запитаю влади» була заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська. До нових зустрічей в ефірі і бувайте мені здорові!